максимально швидко оформити матеріальну допомогу для постраждалих. Вже отримали заяви на надання матеріальної допомоги від 4 осіб. І зазначені 4 особи в найкоротші терміни отримають матеріальну допомогу у розмірі 40 тисяч гривень. Це максимальний розмір, який ми можемо давати згідно з рішенням міської ради одноразово на рік. Більше того, проєкт розпорядження вже готовий, мер буде післязавтра і його найшвидше підпише. Зараз готуються всі документи для можливості виплати зазначеної допомоги. П'ятий патрульний пані Каха, вказано, що він тілесних ушкоджень не зазнав. Від нього заяви на матеріальну допомогу не надходило. Йому не пропонували, але я думаю, ми також запропонуємо. Можливо, це буде менша сума. Ми розуміємо, що на лікування потрібно більше коштів.